Дорогі українці, українки, наприкінці цього тижня важливо сказати кілька речей. Перше – це фронт. За минулі 7 днів маємо просування вперед на таврійських напрямках. Є рух на Бахмутському напрямку, є рух. Куп'янський, Лиманський, напрямки Авдіївка, Мар'їнка. Ми там тримаємо позиції. Я дякую всім воїнам, які це забезпечують. Кожного тижня незмінно ініціатива в руках наших воїнів за Україною. Саме український героїзм визначає, як ця війна завершиться. Маємо усі про це пам'ятати. Друге, я хочу подякувати всім нашим людям, які протягом тижня допомагали долати наслідки російських обстрілів і рятували людей. Суми, Дніпропетровська область, Донеччина, міста Одеської області. Дякую вам. Костянтинівка Донецької області, парамедик Руслан Губанов, лейтенант поліції, після удару російських терористів рятував поранених, діставав людей з-під завалів. Загалом за час служби врятував вже 82 людини. Дякую, Руслане. Лейтенант поліції Олег Сізов теж працює парамедиком, врятував 153 людини за час служби. Просто уявіть, скільки життів задержують одній людині. Дякую вам, Олеже. Капітан поліції Олена Василенко виїжджає на місця ударів, документує наслідки обстрілів, допомагає пораненим. Сама потрапила під обстріл артилерії, була поранена, повернулася на службу. Дякую вам, Олено. І дякую хлопцям, українським рятувальникам, які першими прибули на місце після удару росіян по Костянтинівці, по ринку. Пожежний рятувальник Роман Дичко, головний майстер-сержант Денис Суханов, капітан служби цивільного захисту Сергій Чікін. Жорстокий обстріл Кривого Рогу. Одна людина загинула, мої співчуття рідним. 60 поранених. Я дякую кожному і кожній, хто допомагав рятувати людей. А особливо я відзначу Вадима Кучкурду, Євгенія Губу та Владислава Курасова, працівників наших ДСНС. Хлопці врятували з-під завалів 3 людей. Дякую вам. Відзначу також поліцейських Богдана Коваленка, Валерія Великого. Вони одними з перших прибули на місце удару та почали діставати людей з-під завалів. Суми. Старший лейтенант поліції Ярослав Куць прибув на місце російського обстрілу та швидко загасив вогонь у безпосередній близькості до людей, заблокованих під уламками. Я дякую вам за цю швидкість, Ярославе. Ще відзначу працівників ДСНС Сумської області, сержанта служби цивільного захисту Павло Жук, Ігор Токаренко, полковник служби цивільного захисту Сергій Галан. Дякую вам, хлопці, за те, що рятуєте життя наших людей. Одеська область, місто Ілія, Андрій Носов, Андрій Мосієнко, Андрій Василенко, наші пожежники. Я дякую вам, хлопці. Місто Рені, відзначу поліцейського майора Дениса Бондаренка. Після російської атаки шахетної він врятував 4 людей, надав їм медичну допомогу і доставив в лікарню. Я дякую тобі, Денисе. І також дякую кожному українському лікарю, кожній медичній сестричці, кожному медбрату, усім українським бойовим медикам, які рятують життя наших людей, повертають українцям сили. Це дійсно велика робота, велика. Ще одне, сьогодні поблизу міста Часів'яр на Донеччині російські терористи ударили по машині волонтерів. Пряме влучання з ПТРК. Станом на цей час точно відомо, що загинув канадієць Ентоні Ігнат. На жаль, ймовірно, теж загинула іспанка Ема Ігуаль, мої співчуття рідним. Ще 2 волонтерів доставлені в лікарні Дніпра. Це громадянин Німеччини Майвік Рубен та громадянин Швеції Йохан Матіас. Їм надається необхідна допомога. Цей російський обстріл знов-таки підтверджує, наскільки близькою є війна проти України для усіх світі, хто дійсно цінує людське життя і хто бажає спільним моральним обов'язком людства зупинити терор і перемогти зло. Слава усім нашим воїнам, слава усьому нашому народу. Я дякую кожному в світі, хто допомагає Україні вистояти, захистити життя. Обов'язково ми переможемо. Слава Україні!